Тут вирізали прекрасний дуб, прекрасний дуб. Вкрали і посадили бур'яни. От в Держлісагентстві там є спеціаліст якийсь, Будзінський чи Будзіновський. Ну, гавнюк, самий натуральний свінопас. От дивіться, це його робота. Це його робота. Бачите, що тут написано? Будзіновський. Оце тебе мама, не знаю де, свинарнику воспитувала чи де. Дивись, оце твоя робота. Тут місцями бур'яни вже по 3 метри. Ніякого тут догляду я не бачу. І взагалі, чи є тут щось, чи буде. А не дай Бог це висохне, загориться, все, все пропало. Продовження того ж сюжету. Дивіться, оце я стою в культурах. Бур'яни, он, чортополох, молочай, чорне. Бур'яни вище мене. Бур'яни вище мене. Взагалі, страх і ужас. Убитися можна. Бачите, що повирізали? Зараз я залізу на пеньок. Видно тут культури. 2 роки назад тут був отакий ліс, бачите? Прекрасні дуби, сосни. Ці всі потвори ровенські украли Бузіновські, поділились з тобою чи не посиділи, поділились, не знаю. Але одне абсолютно очевидно. Тут лісом займаються шакали. Шакали. І ти, Бузіновський, командуєш цими ровенськими шакалами.